щодня в ефірі новини. 935 храмів у Вінницькій області проводитимуть святкові богослужіння з нагоди релігійного свята Воскресіння Христового. Для охорони порядку будуть залучені 1300 працівників поліції, 50 військовослужбовців Національної гвардії України та 620 членів громадських формувань. Про це повідомили у Нацполіції Вінниччини. Перед службами вибухотехніки та кінологи обстежать церкви. Попередньо в обрядах візьмуть участь майже 315 тисяч людей. Також чергуватимуть посилені слідчо-оперативні групи та патрульна поліція. У Подільському зоопарку поповнення. Антилопа Канна привела дитинча вагою близько 50 кілограмів. Це дівчина зі смужками на грудній клітині. Самка виношувала дитинча протягом 9 місяців. Директор Подільського зоопарку Євген Ткачик каже, спочатку мама з малечою знаходилася в окремому вольєрі, тепер разом з татом. Мінімум 6 місяців вони будуть жити троє, а потім ми будемо шукати її, куди цю тварину, в який зоопарк можна буде передати, а до нашого взамін привезти якусь другу. Це африканські тварини, це одна із самих великих антилоп, яка є. Тварина дуже така специфічна, особливо самець. Має свої гонори, він, якщо йому щось не подобається, то він, його практично неможливо убідити в тому. Самка більш така лояльна. У селі Гордіївка Тростянецького району місцевий житель накинувся на дільничного офіцера поліції із вилами. Травмував йому вухо та проколов щоку. За словами начальника Тростянецького відділення поліції Ігоря Сандула, пів на другу годину ночі до дільничного офіцера поліції надійшло повідомлення від голови сільради про те, що 42-річний місцевий житель поводиться агресивно та розгулює селом з сокирою та вилами у руках. Під час розмови чоловік накинувся на дільничного. Нині нападнику загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У Вінниці не можуть порозумітися голова ОСББ та мешканці багатоповерхівки, що проживають за адресою провулок 1, Київський, 64. Люди кажуть, до голови ОСББ є питання щодо використання грошей. Останні, за словами мешканців, на контакти з ними йти відмовляється. У ситуації розбиралася Ірина Хуходра. Провулок 1, Київський, 64. Жителі цієї багатоповерхівки зібралися на збори, аби обговорити питання про переобрання голови ОСББ. За їхніми словами, з того моменту, як він став управителем, а саме з червня 2018-го, у будинку не зроблено нічого. Крім того, голова відмовляється звітувати жителям про витрачені гроші. Ми йому кожен місяць задаємо питання, скільки в нас залишок на рахунку, і він нам постійно говорить 30 тисяч. Звіта за 2018 рік ніякого не було. Звіт він приніс один раз, це було після Нового року, за то полугодіє, і він його давав тільки одній людині під розписку. Об'ясніть мені, пожалуйста, це як? Не отримавши пояснень від голови ОСББ, який і цього разу на збори не прийшов, люди з письмовим запитом звернулися до міськради. Там порадили звертатися до суду, каже жителька будинку Галина Лєщенко. Міська рада не впливає на нього, тому що це приватне підприємство. Я зверталась до мера, перейшло до відділу розвитку ОСББ. Відповіді, що якщо порушення наші права і інтереси, звертатися до суду. Усі дев'ятиповерхівці – 104 квартири. Щомісяця на утримання будинку жителі на рахунок ОСББ сплачують 5 гривень за квадратний метр. Приблизно 22-24 тисячі уходять на всі проплати, і залишок у нас має залишатися по 12 тисяч кожен місяць. І в нас кожен місяць, останні місяці ми задаємо йому питання, в нас постійно 30 тисяч на рахунку залишку, куди гроші уходять. Ми за свої кошти повністю замінили труби гарячої, холодної води і сліва, і у нас відкритий підвал. Всю зиму простояв відкритий підвал. 10 разів його просили зробити ці дні. Він каже, що він не в змозі це зробити. Під'їзд, звісно, в дуже страшному стані. У такому ж стані і решта під'їздів. Їх у будинку три. Ну, можна хоч за 9 місяців отаке хоч заштукатурити цей під'їзд. Ліфти всі були трьох під'їздів відключені. Вчора включили ліфт, не знаю, чи це совпадіння, чи це перелякались. Бачите, яке світло в під'їзді? Це так нам відремонтували, що? Отак. Це ж капець.
Нам Ігор Леонідович, що він... Ігор Леонідович нам казав, що в січні буде звільнятися, і його заява буде офіційно зареєстрована в міськраді. Ми цієї заяви не бачили. 17 квітня ми написали оголошення про переобрання голови ОСББ. Я йому надіслала повідомлення на Viber. Розклеїли оголошення по під'їздам. Він сказав, що ми поставили його перед фактом і що на зборах 6 травня його не буде. На зборах його не буде 6 мая. За словами голови ОСББ Ігоря Лізановського, гроші, які здають жителі багатоповерхівки, вистачає лише на поточні ремонти і прибирання. За півроку старого будинку можна новий будинок зробити? Ні. Капітального ремонту ніякого не зробилося. Були відремонтовані труби за ті кошти, які мешканці зібрали, але до цього довелося докласти дуже багато зусиль. На сьогоднішній день цих коштів недостатньо. Піднялося обслуговування будь-яких будинків. Вінниця ліфт, яке брало за 3 під'їзди, 3700. Зараз виходить цифра 5293. Подорожчали всі надавачі послуг. У цьому році було за 14 з лишнім тисяч, була замовлена акт перевірка управління Держпраці подальшої долі наших ліфтів. Звітувати перед мешканцями, каже, не відмовлявся. Вони платять централізовано через центр муніципальних систем управління. Гроші, готівку я ні з кого не беру. Я не перешкоджаю відкритому доступу, просто для того, щоб це надати кожному мешканцю в руки, це дуже великі кошти. По закінченні року підготувалися фінансові звіти за рік. Були загальні збори в кінці березня. На загальні збори був підготовлений звіт, виявив бажання і сміливість взяти звіт тільки один з мешканців. Що робити мешканцям, які опинилися в такій ситуації, нам прокоментував адвокат Андрій Піпко. Звітність, яку здає відповідне ОСББ, вони можуть отримати в компетентних органів, зокрема в місцевих підрозділах податкової інспекції, для того, щоб з'ясувати, яким чином кошти витрачалися. Вони мають право поставити на загальних зборах учасників ОСББ питання про зміну даного керівника голови правління ОСББ і таке рішення подальшому зареєструвати в державного реєстратора такий протокол і поставити ту людину, якій вони довіряють. Коли мені останній час назву речі так, як є, винесли голову. Я просто написав заяву в журналі вхідної кореспонденції, вона зареєстрована, про те, що я хочу скласти з себе повноваження. Для того, щоб повністю звільнитися, мені потрібно, щоб збори мене переобрали. Можливо, я багато кого не влаштовую тими чи іншими діями, але якщо я не влаштований, нехай хтось стане той, хто буде влаштовувати. Якщо хтось може зробити краще, я буду тільки радий за цих людей. Загальні збори співвласників багатоквартирного будинку «Київський 64», на яких обиратимуть нового керівника ОСББ, запланували на 6 травня. Ірина Хохудра, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця. Хату та 31 сотку землі подарували переселенцю зі Сходу, який зараз захищає Україну, вінницькі пенсіонери. Родина Соколових звернулася до спілки учасників та волонтерів АТО із проханням знайти таку людину і допомогти з перевезенням речей та оформленням документів. Саме ж подружжя з онукою наразі переїхало до невеличкої кімнати в гуртожитку. 18 квадратних метрів у старому гуртожитку. Тут сьогодні мешкає родина Соколових з онукою Надією, яка має другу групу інвалідності. Дочка пропала без вісті. Ну, це давай я буду говорити. Поїхала в Павлоград і пропала. 95. Вона була в нас все время в розиску. І так ця дитина кидалась на двері за мамою. Вона дуже любила її. Ну, так вийшло. Поцвілі стіни, тіснота і відсутність мінімальних зручностей пенсіонерів не лякають. Кажуть, можна жити. А минулого літа родина вирішила зробити подарунок для тих, хто захищає Україну. Ми не маємо зараз грошей, щоб допомагати. Я бачила, як по телевізору западенці допомагають. Вони і... Ну, що сказати? Вони мали що дати. І сало, і м'ясо в банках посилали. Я бачила це. А в мене нема нічого. Я теж хочу дати. І все, і здали. Хата, яку подарували пенсіонери, знаходиться у Липовецькому районі село Щаслива. Її позаминулого року подружжя придбало за 6 тисяч доларів. У подарованій захиснику України хаті в більш ніж на 60 квадратів є кілька кімнат, кухня, вітальня. Крім газового опалення, зберегли і грубку та піч. Біля хати є господарські споруди та 31 сотка землі. Нині її ніхто не засаджує, лише лелеги пасуться на городі. Сусіди сходяться одразу, як побачили гостей, біля колишнього бістя Соколових. Їх тут пам'ятають і жаліють. Ми з ними були друзями, товаришували з ними в Єремі, вони до нас ходили. Ну, дядушка ходив з Надією, а бабушка, то вона не могла ходити. То ми приходили до них. Ну, хоч би що-небудь вернули її,
Бо ж, каже, збирали і взяли, віддали цієї людини, що вони не бачили, який це чоловік і хто це там. Хату з землею Соколова переписали на захисника України, який і зараз боронить державу на Сході. Так, він сам з окупованої території, сам зараз під час цієї війни загубив все, загубив житло, загубив майже сім'ю, так? Залишився сам на роздоріжжі. Так, да, до цих пір ще захищає нашу країну. Він приїжджав зі сходу, дивився, дуже зрадів, що в ньому є куди повертатися. У щасливі на нового сусіда вже чекають. Якби та людина вже приїхала, то й хоч подивитися, так наглядаємо. Галя наглядає, розбачує. Виглядаємо цілу зиму, виглядаємо це господар. Ціле літо виглядаємо і немає, і нема. І не знаю, ні телефона нема, щоб десь поговорити, позвонити, знати, що там, де. А тим часом родина Соколових з онукою порається в кімнаті в гуртожитку. Між іншим, це вже втретє вони віддають своє житло. Так вийшло. Один чоловік фронтовик був, в нього туберкульоз був. І двоє дітей. І в старій квартирі такий жив. Ну і теж. Більше ще. Більше по-молдавськи це грязь. Я поїхала за чоловіком, а квартиру віддали йому. В Черкасах так само. Ми віддали, в общем, нашому водителю. У нього дитинка, церебральний параліч, маленька, віддали її. Кімната в гуртожитку знаходиться на другому поверсі. Галина Марківна через хворі ноги вже й забула, коли була на свіжому повітрі. Та наразі більше бідкається за хвору онуку. Їм з дідом вже за 80. І що буде з нею, коли їх не стане, каже, боїться навіть уявити. Тому зараз подружжя шукає, як би обміняти цю кімнату на хоча б малу сімейку, де змогла б доживати своє життя їхня Надя. Ольга Орел, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Це все, що встигаємо розповісти на цю годину. Більш розкажемо о 19:00.